Близько 3000 викликів отримали минулого тижня, звітують у Головному управлінні Національної поліції. 150 водіїв затримали під час керування у стані алкогольного сп'яніння. Зафіксували понад 100 ДТП, з них 13 з потерпілими. Одним із найбільш резонансних випадків у поліції називають побиття чоловіка 6 листопада 4 молодиками 16-18 років. Зловмисників оперативно затримали. Поліцейські прибули на місце події, виявили потерпілого. Чоловік був весь скривавлений, йому викликали швидку допомогу, і він розповів, надав поліцейським прикмети цих осіб, які його побили. Охоронці порядку опрацювали прилеглу територію і незабаром виявили трьох громадян, схожих за прикметами на цих ймовірних зловмисників.